Віктор Стебліч виїхав на роботу за кермом власної автівки зранку. Чоловік скаржився на стан розчищення доріг. Ну, з утра взагалі нічого. Ну, зранку взагалі нічого не робилось. Ну, я, мабуть, думаю, що так само, як і ми, на роботу виходять о 8-й ранку, може так. Вранці їхав, на кільці дуже тихо їдеш і заносить машину, тому що слизько. Інший водій Дмитро Суслов каже, що дорогу чистять. Я задоволений тим, що техніка працює. Ще видно, що не з усім пораються. Не всі завдання, які поставлені, не всі виконані. Але сьогодні вранці я їхав на роботу і на шляху зустрів ось у районі Надії три авто, які їхали один за одним і чистили. Ну, в принципі, я був радий, що є реакція, скажімо так, міста. Так, реакція влади на сніг. І дорогу чистили. Я був у такому піднесеному настрої і навіть помахав водію першої машини. І він їхав такий зосереджений, дуже сумний. Він побачив, що я машу, і такий посміхнувся, і навіть мені посигналив. Спірна оцінка не випадкова. Дороги у місті розчищаються за першочерговістю. Спочатку центральні, потім прилеглі до них. Стан шляхів оцінюють у диспетчерській експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Саме звідти направляють техніку. У нас на моніторі показані камери, які стоять по місту. Не всі, звісно, камери, а... У нас на моніторі показані камери, які стоять у місті. Не всі, звісно, камери. Їх 16 штук. Ось ми бачимо стан доріг. Свисько, не свисько, де потрібно очищення, де потрібна посипка. Тобто у нас є ще GPS, який ми бачимо на карті міста Миколаєва. Як рухаються наші машини, які вулиці вже захоплені. Анатолій Харлан – водій снігоочисної машини. Чоловік щойно повернувся після нічної зміни. З 8-ї вечора 7 січня він розчистив 160 кілометрів доріг міста. Получаємо завдання і починаємо працювати. Отримуємо завдання і починаємо працювати. За надходженням відних продовжуємо далі працювати. Тобто, як працюємо? Чистимо сніг, прибираємо, рятуємо місто, щоб інші люди їздили сухими, гарними дорогами. Приносити користь місту якусь, не так марно живеш. Сьогодні на чергування містом вийшло 15 машин експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Взимку вони обслуговують понад 200 кілометрів міських доріг. Сьогодні робота виконується по очистці. Сьогодні виконуються роботи з очищення снігової каші. Машини йдуть групами – 2-3-4 одиниці, залежно від ділянки, ширини дороги. І, власне, під час цієї роботи відвали опущені. Машини прибирають кашу на узбіччя. Повністю очистити міські дороги співробітники експлуатаційно-лінійного управління автодоріг мають за 8 годин після завершення опадів. Сьогодні снігопад припинився о 13:30. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.